Фарбувальна станція від фірми Procraft. Це моделька PSE 1100. В її комплекті йде ось такий ось шланг високого тиску на 248 бар максимально. Також йде ось такий ось пістолет, він весь металевий, все регулюється. І є ще ось такий ось шланг. Він на кінці йде сіточкою. Цей шланг ви вкидаєте в саму фарбу. Сама станція потужність 700 Вт. Максимальний її тиск 200 бар. Також тиск можна ще регулювати ось тут, на самій станції. Вся її ось така ось комплектація складає 9 кг. І також продуктивність 1100 мл на хвилину. Вона тягне навіть гумову фарбу. Замовити можна або за номером телефону, або завітати у нас в фізичний магазин на Лятошинського, 14. Відправляємо по всій Україні.